Руслана Дудич. Що треба для щастя? Що треба для щастя? Це вічне питання. І відповідь, мабуть, нелегко знайти. Для щастя потрібне взаємокохання. Людина, з якою весь світ обійти. Що треба для щастя? Не гроші, не слава, не золото, срібло, не чистий кришталь. Бо щастя найбільше усміхнена мама і татове слово, незламне, як сталь. Що треба для щастя? Лиш вірного друга, який не покине тебе у біді, який порадіє з тобою, а в тугу утре твої сльози на мокрій щоці. Що треба для щастя? Не модні планшети, новий телефон, гарний одяг, взуття, не пізні гулянки, шикарні бенкети, а щира людина і дружна сім'я. Що треба для щастя? Мабуть, зовсім трішки. Лиш бачити сонце, радіти зорі, лиш кожного ранку піднятися з ліжка і мирного неба над нами вгорі.